Поза зимні потреби. Українці прохають президента України розпочати роботу з космічним простором. Йому склали одразу дві петиції на тему Всесвіту. Троє українців вже проголосували за визнання колонізації планет Сонячної системи, які можуть забезпечувати життєдіяльність України. Вони ж підтримують розробку міжпланетних транспортних засобів. А от відкрити посольство позаземних цивілізацій вимагають вже четверо українців. Автор цієї петиції передбачає, що нове відомство налагодить відносини з іншопланетянами.